У Мінську буквально щойно закінчилася зустріч тристоронньої контактної групи щодо Донбасу за участі представників сепаратистів. Україну там представляють Леонід Кучма, Володимир Горбулін, Євген Марчук, Ірина Геращенко та Ігор Веремій. Перед виїздом із Києва вони зустрілися з Петром Порошенком. Президент України вкотре наполіг на тому, що Мінські угоди мають виконуватись у повному обсязі і жоден пункт не можна змінювати. Склад 4 робочих груп, які відсьогодні почнуть працювати в Мінську, має залишатися незмінним, а контролювати процес будуть винятково міжнародні організації. Серед завдань безпекової групи чи не найперше забезпечення миротворчої місії на території Донбасу. Обговорення модальності розгортання на території України, комбінованої місії з цивільним і військовим компонентом під егідою Організації Об'єднаних Націй і Європейського Союзу. Під час останніх переговорів в нормандському форматі російська сторона наголосила, що вона не заперечує розгортання в Україні миротворчої місії.